Доброго дня. Понеділок, 18 березня. Деталі на 34-му телеканалі. У студії Євген Коптів. Кинув гранату поліцейських і хотів втекти. У неділю поблизу Вільногірська патрульні зупинили машину на євробляхах. Коли перевіряли документи, водій жбурнув у них гранату. Вибухом контузило одного з копів. Після зловмисник потягнувся за другим боєприпасом і правоохоронці відкрили вогонь. Порушника затримали. Постраждалого поліцейського ушпиталили. Нападнику загрожує позбавлення волі від 9 до 15 років або ж довічне ув'язнення. Із колумбарієм та дитячою кімнатою проект Дніпровського крематорію опублікував заступник міського голови Михайло Лисенко. На цих фото – ескізи майбутньої будівлі. Крематорій з'явиться на перехресті вулиць Аеропортівська та Яснополянська на відстані кілометра від житлових будинків. Будівництво почнуть у 2020 році. Витратять 3 мільйони євро. Близько 200 пожеж за тиждень загасили рятувальники на Дніпропетровщині. Здебільшого палало у лісах, в полях. Є випадки, коли горіло сміття та частіше суха трава. Все через недбалість людей, кажуть рятувальники. Ті порушують правила безпеки на природі, а ще бездумно палять листя. На сьогоднішній день у нас вже дві пожежі, які набрали масштабу по 4,5 гектара. Ймовірно, це було загорання пожеж після спалювання листя. Українську землю українцям, зниження тарифів на газ та новий погляд на медреформу. Ці не тільки питання у програмі «Головна тема. Вибір» обговорили із кандидатом у президенти Олегом Ляшком. Звідки взяти гроші на страховки та чи можна вірити соцдослідженням перед виборами? Дивіться. Про який продаж землі ми можемо говорити, коли мільйони гектарів землі у чорному обігу, коли вони ніде не обліковуються, коли немає... Треба зробити ринок прозорим. Гарячі дискусії і навіть суперечки. Ефір головної теми – вибір, який присвятили питанням ринку землі, медичній реформі і тарифам на газ, інакшим бути і не міг. Перше питання програми – мораторій на продаж землі. Гостю студії Олегові Ляшку ведуча Олена Кот нагадує його парламентський виступ 2011. Да, як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо. Чому ви посміхаєтесь, пане? Тому що дивлюся, молодший був на 8 років. А якщо говорити по суті питання, і сьогодні та ж позиція. Ляшко впевнений, українська земля має належати винятково українцям. Якщо дозволити купити іноземцям, держава зрештою програє. Де там інтереси українських селян, якщо в них нема грошей купити? Де інтереси українських фермерів? Попитайте фермерів. У них нема ні власного капіталу, ні обігових коштів, ні можливості взяти кредит, доступний в банку. Не менш емоційна і розмова про медреформу. Політик вкрай незадоволений нині. Нинішньою вважає ситуацію, врятує обов'язкове страхування для пенсіонерів державним коштом. 15 мільйонів пенсіонерів плюс дітей. Приблизно, я так порахувала, 6 тисяч гривень – елементарна страховка. Це виходить 90 мільярдів гривень на рік. Це дорівнює нині загальному річному бюджету всієї української медицини. Ви пропонуєте решту програм просто не фінансувати? Ні, я пропоную просто проводити таку медичну реформу, щоб люди не помирали через те, що в них нема грошей купити ліки, чи через те, що в них нема грошей за хіміотерапію заплатити. Перше – це підняти зарплати лікарям. Друге – відновлення економіки. Де взяти гроші? І на медицину, на соціалку, відновлення економіки, нові робочі місця, збільшення для людей зарплат, щоб було більше доходів до бюджету і будуть гроші на медицину. Збільшити доходи держави, каже Олег Ляшко, можна і за рахунок зменшення енергонезалежності. Якщо припинити закуповувати газ за кордоном, вдасться і казну наповнити, і тарифи знизити. Нині Україна видобуває 20 мільярдів кубометрів, а витрачає 35 мільярдів кубометрів. Скільки років, за вашими оцінками, піде на те, щоб видобувати досить? Ми займаємо друге місце в Європі після Росії по запасах розвіданого газу. Ми живемо на торфі, де 2 мільярди тонн торфу, на 500 років розвіданих запасів вугілля. І ми ходимо з цією політикою, жебракуємо по всьому світу, побираємося. Виявляється, з ЮАР, з Америки дешевше привезти вугілля, ніж купити в Червонограді чи на Волині, чи пригнати газ із російської Сибірі. Я вам скажу, що це таке. Це корупція чистої води. Закликав Олег Ляшко українців і не вірити соцдослідженням. А щоб визначитися, за кого віддати голос за два тижні, радить дивитися на реальні справи. Сьогодні те, що відбувається на цих виборах,
це експерименти над українцями, щоб подивитися, наскільки їх можна розвести і до яку іде ота межа обману. Погоджуюсь, що її сьогодні немає. Тому я звертаюся до людей, які мені вірять. Будьте твердими в своїх упевненостях і переконаннях. Не піддавайтесь маніпуляціям, не ведіться на цей обман. Чи вірити соцдослідженням? Чи обманюють кандидати виборців, представляючи свої плани з реформування країни? У другій частині програми головна тема – вибір. Розбір обіцянок влаштував двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Оксана Марченко, Катерина Федотенко. Деталі. Курятина, свинина, картопля, а ще хліб та молоко здорожчали у Дніпрі за останній тиждень. 2 гривні додали у ціні олія та гречка. Трохи здешевшали цукор, яйця та макарони. Такі результати моніторингу міських супермаркетів. Його провели журналісти інформагентства «Мост Дніпр». Експерти кажуть, продукти дорожчають, бо вже із 1 квітня в Україні планують підняти вартість електроенергії. Если вы помните, у нас не так давно подняли цены на газ. Сейчас пересматриваются тарифы, в том числе и на электроэнергию. Электроэнергия лежит в основе всего. Я думаю, что в ближайшую неделю-две до выборов уже каких-то неожиданностей у нас с ценами не будет. Поэтому ждем окончания первого тура. И тогда будем уже наблюдать какие-то изменения или стабилизации. У Миколаївці завершують ремонт дитсадка. У будівлі, що стояла занедбаною 20 років, оновили дах, всі комунікації, встановили вікна. Поряд змонтували газову котельню і незабаром зроблять ігровий майданчик. Внутрішній ремонт приміщення у розпалі. Дошкільний заклад прийматиме 70 дітей з Миколаївки та сусідніх сіл. Не було в нас дитячого садочка, в мене вже друга дитина. Нарешті в нас буде наш дитячий садочок, і ми сподіваємося, і ми підемо в нього. Ми реконструюємо заброшені раніше садики, перевращаємо їх в сучасне і комфортне образовательне пространство для малышей. Один із таких дитячих садиків – це село Ніколаївка Дніпровського району. Це всі новини у випуску. Наступне о 16:30. Більше на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями.